я там живу, я там живу. Заспокойтесь. Я не можу заспокоїтись, коли... А де ви живете? В приватному будинку чи де? Так, я в приватному будинку. Так от я вам скажу, я чекаю, коли там за вами чоловік стоїть. От ви перші в рекреаційній зоні побудувались. Ви її знищили. Так, ви її знищили. Коли? Так, в 90-х роках. Оце все царське село, ви її вбили. Шість поколінь! Я живу не в тому напрямку. Я живу не в тому напрямку, ви мені не розказуйте. То мене було неправильно. Я там шість поколінь. Я не збираюсь вступати в дискусії в ТПТ. Не слухайте вас, не за ви просто заділи мене за каналізацію, щось там навиписували. Будь ласка, пане Бажаро. Все, ми вас почули, все. Будь ласка. Хто ще? В мене якраз виникла точка зору, вона і раніше була сформована протягом попередніх років, але я побачив на даному плані фактично посеред зеленої зони нашого парку на Бесогутському озері, того ж є дві частини. Одна частина з густим лісовим покривом, а друга фактично в луках. Так, то фактично та частина, де густий лісовий покрив, передбачено, що даний котловар, який там виритий, він буде фактично зоною, буде забудований. Я хочу сказати, що якщо це буде реалізовано, то фактично та вся частина, яка в нас заліснена, вона буде голою. Чому? Тому що та частина, яка була відведена, а це орієнтовно 12 соток, точно не пам'ятаю, може помилитися в одній сотці, орієнтовно 12 соток, потім ще була частина землі захоплена, а там вироблено втричі більше території, розумієте? І фактично дана точка, якщо ви вже хочете приймати, то приймайте без цієї точки. Дана точка буде знести серйозне екологічне навантаження на цей масив. А ви знаєте, яка цінність лісу в тій частині міста? Дякую. Ви поверніться до депутатів і говоріть, що вас слухають депутати. Я звертаюся до депутатів, зверніть, будь ласка, увагу. Дайте, може я вам задам питання? Якщо приймаєте, то хоч прийміть без цієї точки. Назарій, одні хвилиночку, питання вам. Нагадайте мені, коли ця земля була виділена, в якому році? Я вивчав це питання, це було виділено в 2006 році. Я нагадаю, що я обраний міським головою в 2008. Володимир Євгенович, я знаю, і це актуально, і тому я звертаюся, що якщо ви маєте намір забудувати відповідно... Я не маю планів забудовувати за вас. Якщо ті, які мають намір голосувати, то відповідно навантаження на ту ділянку, яка в нас заліснена, буде набагато більше, ніж на ті ділянки, які в нас не залісні. Ви прекрасно розумієте. Дякую. Будь ласка. Володимир Євгенович, хочу вам нагадати ваші... Мені не нагадуйте, нагадуйте своїм колегам. Ні, особисто ваші слова, що був скоєний злочин депутатами Великого Милянської селищної ради, коли вони роздали ділянки під приватну забудову царське село. От був скоєний злочин. Тому чому? Тому що там знаходиться рівненське родовище питних прісних вод. І воно знаходиться от під цією територією, колеги, яку сьогодні ви хочете затвердити детальний план території і набудувати гору багатоповерхівок. Гору багатоповерхівок. Я хочу, от чудово, що видається стенограма, да, і через років так 5, 10, 15, може хтось після нас підніме цю стенограму, розгляд сьогоднішнього нашого питання, коли не буде прісної чистої води і треба буде качати з цього родовища воду, а тут натомість будуть стояти скільки, пан Петляров, де ви? 80 чи 35 багатоповерхівок? Гей! Скільки багатоповерхівок? 12 чи 14 поверхів. І треба буде викачувати оцю воду, і воно все буде провалюватися, оці багатоповерхівки. Отоді ви згадаєте, що вас попереджали. Я звертаюся зараз конкретно до колег, не голів фракції, а звичайних депутатів. Будь ласка, не піддавайтеся впливу оцих людей, які вас схиляють до маніпуляцій і махінацій, тому що зараз готуються провести саму колосальну аферу за нашу каденцію. І я категорично проти і прошу вас, не підтримуйте, не ведіться на цю провокацію. Дякую. Ви, головне, самі не проголосуйте, не поменіться. Я не буду. Я мушу вам зробити хвилинку. Я зроду ніколи не казав, що зробив злочин депутати Великої Мар'янської ради. Я такого згоду, можна підняти всі стенограми. Будь ласка. Можна, так, ну, ми знаємо, що це ДТП вже ми згадали на громадських слуханнях, і в архітектурно-будівельній раді, і так далі, на депутатських слуханнях. Ну, але давайте розкладемо це по поводу. Тільки в 3 хвилини, вона проти. Ну, як тут.
Не, вибачайте, должно получиться. Рішення можна додати. Ні, взагалі ж не то. Казав Сергій Богданович, що не наша вина, що там зараз створили ці забудови і так далі, тому що це ще долега Курицька СП Волині. Так от треба сказати. Я так і завжди казав, ну пані Пилачук, вони дозволили залишити. Дозволити, чи вас ви перебиваєте, то сказати, я не в'їзу 3 хвилини. От і пішло. Я б додав ще. Так от, в рекреаційній зоні саме ця каденція перевела сільськогосподарського призначення в призначення, яке дозволило будувати. А до цього часу, аж з КСП Волинь 30 років, воно не могло забудовуватись. Тобто це ми дали дозвіл і тепер це таке твориться. Не ми, а більшість, 23 депутати, що треба, мали розпублікувати, хто про це проголосував. Це раз. Друге, на сьогоднішній день на даній ділянці є детальний план території. Чому за ці 4 роки наша архітектура, я хотів би доповідача запитати, якщо його немає, чому дали містобудівні умови в червоних лініях прямо на дорогах? Як ми прямо на дорозі, зараз стоять будинки, а вони згідно ЗПТ, там повинна бути дорога. Як ми цього допустили? І ми зараз починаємо справляти цією ж архітектурою, і це саме, що вони дали дозвола? Ну так виходить, так. Добре. Вирішили все-таки справитися. Тобто цю хаотичну забудову, яку дозволила архітектура своїми містобудівними умовами, ми вирішили їх упорядкувати. Правильно, хороша справа. Ми тепер зробимо вулиці так, як положено, щоб пройшло між цими, між будинками, ну, справа хороша. Але чому ми забираємо рекреацію? Рекреація – це відпочинкова зона. У нас що, так багато відпочинкових зон? Ми зараз хочемо забрати відпочинкову зону і починати будувати багатоповерхівки. Це ми хорошу справу робимо. Це ж була, Володимир Євгенович, це ж була, ви ж добре розумієте, це була заплава, да? По сільськогосподарському сховищі. Добре ж це знаєте? Це не заплава, це якась куча. Хорошо, ідемо далі. Ідемо далі. Зробили в цьому проєкті, було три рази, я запитував на всіх зустрічах, на всіх цих, такі питання. Перше питання. Зробили лінійку. Хороша лінійка з двома КНС-ками. Перше. Взагалі-то в нас голова фракції «Свобода» Осіпчук підписав такий лист, де написав, що я не погоджую даний детальний план, тому що... Підписав не голова фракції «Свобода», а начальник управління охорони здоров'я. Висновок не обмежує прийняття ДПТ, а говорить про те, що треба його просто усунути. От, будь ласка. На цьому ДПТ це питання не усунено. Почули, все. Це раз. Друге. Зробили ми цю лінійку, і вона закінчується на Басікутській вулиці. Тобто там, де місце, де держимо ми це водосховище. А що далі? Куди воно має далі піти? Було питання, як на архітектурній раді, так про, а куди далі піде ця вода? А вони кажуть, а це вже не межі ДПТ, тому ми не знаємо. Тобто воно буде литися просто це все на дамбу і на цю вулицю Посівкутську, тому що далі ніхто не розробляв. Чи можемо ми там далі робити біоплато, чи можемо механічну очистку робити, ніхто не знає і це не сказали, що ми вивчати не будемо. Володимир Євгенович, ви розумієте чи ні? Це зупинить, да, що середи? Почекай. Я не розробник ДПТ, до мене не звертайтесь, звертайтесь до своїх колег. Так це, значить, трубопроводи з цим лінійкою встановилися посередині Басікутської вулиці і сказали, все, от сюди ми добудуємо, а далі ми не знаємо, бо це